початок вересня різко занурив в осінню прохолоду, зазначає керівник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Після спекотного кінця серпня з температурним фоном 23-25 плюсових градусів наразі середньодобова вже плюс 14. Саме температура нижче плюс 15 є критерієм метеорологічної осені, яка за кліматом на Черкащині розпочинається з 13 вересня. Наступною ознакою осені є перші заморозки. У найближчі три доби погода збереже холодний почерк. За прогнозом синоптиків, північний антициклон Квентін, який переміщується на центральну Україну, зумовить вночі та вранці 6-8 вересня інтенсивне вихолоджування земної поверхні. На поверхні ґрунту очікується заморозки інтенсивністю 0 плюс 3 градуси, в повітрі не вище 2-7 градусів тепла. Але в денні години той самий антициклон забезпечить добрий прогрів і температуру повітря до 14-19 градусів тепла. Заморозки, що очікуються 6-8 вересня, можуть завдати пошкоджень овочевим – огіркам, помідорам, перцю, баклажанам та баштанним культурам, які вважаються нестійкими до заморозків. Тож ці культури необхідно завчасно зібрати. Із п'ятниці завдяки наближенню циклону Педжі із Західної Європи пройдуть дощі, дещо потепліше. Температура вночі 8-13, вдень 17-22 плюсових градусів. Погода тижня сприятиме проведенню сільськогосподарських робіт, ремонту доріг та підготовці до осінньо-зимового періоду. У найближчі вихідні переважатиме нестійкий характер погоди з періодичними дощами на фоні помірного тепла. Цьогорічний вересень, як суворий вчитель, відразу мобілізував жителів на зміну гардеробу, зазначає головний синоптик Черкащини. За попередніми розрахунками, після прохолодного початку вересень ще порадує і теплими, і тихими днями.